Одеський обласний архів може отримати нове приміщення. Йдеться про будинок на Троїцькій, де розміщувався згорілий коледж економіки. Несучі стіни планують залишити, а от середину повністю відновлять. Про це заявили на колегії облдержадміністрації. Втім, зробити це швидко не вдасться. У будинку є декілька власників, і більш ніж за рік після пожежі вони так і не домовились між собою. Що ж зробили? Та нічого не зробили. Академия наук думает, Министерство образования думает, все задумались. В это время кто-то пытается прихватить это здание. Нагадаю, раніше обласний архів планували перенести до будівлі колишнього Нацбанку. Втім, там площа невелика, а головна мета для керівництва архіву – поповнювати свій фонд. 1998-95 року ми практично не приймаємо документів, тому що в нас немає в сховищах місця. Ми заповнені тут практично на 100%. Для того, щоб, можливо, переїхати, взяти там інше приміщення і 3 тисячі квадратних метрів, нам не дає можливості далі розвиватися. Зараз в обласному архіві зберігається понад 2 тисячі тонн документів. Втім, сама будівля призвана аварійною ще 35 років тому. Зараз будівлю синагоги підпирає спеціальна конструкція, а до стелі прибивають дужки, аби вона не впала. Керівництво каже, в будь-яку мить архів може опинитися під завалами, але навіть тимчасово переїхати вони не можуть. Сьогодні взяти, скажімо, і перевезти документи – це дуже складно. Сам період переїзду буде тривати від року до 2 років. Чому? Тому що документи можна вивозити під охороною, їх потрібно упакувати тут, привезти в нове приміщення, розложити, потім слідуюча партія. В день ми можемо вивозити до 10 тонн. До того ж, для зберігання документів необхідні особливі умови. У будівлі має бути сховище із підтриманням температурно-вологого режиму та сучасною системою пожежогасіння. Лише після повної відповідності майбутнього приміщення архів почнуть потроху перевозити. Петро Лук'янчук каже, коли це вдасться зробити – невідомо. Олена Дубчак, Андрій Колодій, Медіа Інформ.